друзі, я насправді, я з близнюк. Не стало в моїй з тих міці. Ваша душа мабуть кричить. Кричить душа. Я справді ходив часто. Я не хочу витримати все. Не хочу. Благословений Бог наш, завжди нині посвячав і на віки
Господні, він є тебе, бо все буде витомуване вогнем.
Отцеві, що породив поклоняюся, Ти народженого славлю, співаю Духа Святого, і блестяйного за це і Сину. Yeah.
Ти надався тим своїм ученикам і апостолам, що ти послався гріхи людські, сказав їм прийти Духа Святого, тому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишиться, залишиться, і що зв'яжете, то розв'яжете на землі, буде зв'язане, то розв'язане на небесах. Від них і нам надано і наступництво владою, нехай подальше від мене смирено, прошені від цьому духовному часу Димитрію, у цьому тому від як люди не звичаю перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільною, невільно, відомою, невідомою, і коли знаходиться під князою, чи відручення Марфієвським або Єрейським, або коли закрита на себе прокляття батька свого чи матері моєї, або відкриє прокляття сітла, чи м'ясо порушив, або іншими якими гріхами, як люди не був зв'язаний, але в них пішли на все це розпається, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому. А коли ж рознему чи відколи табу, то йде оце нехай простить йому, ради люди на людства свого, молитви при Святої і Преблагословеної Владичиці нашої Богородиці, і при Святіні Марії, святих славних і святальних апостолів, і всіх святих. Спочило робота до представленого
вискочило рабатво, то представлено Димитрія Христе Боже наш, і ми славу висилаємо тобі з безпочатком своїм отцем, і з присвятим, і благим, і білосвочим своїм духом, нині повсякчас, і на віки віки. Свята Богородице, спаси нас. Як ми витримали, брат душу. Преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочило раба свого новопредставленого Димитрія, оселя святих оселить на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, а нас спасе і помилує, бо він благий і людинолюбний.
а нас спаси і помилує своїм благим людинолюбним. Амінь. Всечесні отці, дорогі друзі, брати і сестри, родичі, близькі, знайомі, друзі, всі, хто зібрався в цьому храмі, цей важкий для кожного із наш час, коли постійно лунає тривога, коли постійно приходять звістки про загибель наших воїнів-захисників, ще одна сумна і болюча звістка торкнулася серця кожного із нас. Звістка про смерть Раба Божого Димитрія Капрана. І сьогодні ми зібралися в цьому Золотоверхому соборі, щоб дати йому останню нашу шану і наше братнє цілування. З болем, сумом, зі сльозами, але разом з тим, з любов'ю і з молитвою, ми проводжаємо сьогодні його в останню земну дорогу. Але церква дає нам надію, проповідуючи про те, що блаженою є та путь, той шлях, якою сьогодні йде душа християнина, тому що їй уготоване вічне місце блаженного упокою. Смерть через гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви війшла в людське буття. І вона дуже часто викрадає в нас близьких і дорогих в нашому серцю людей, не питаючи, готові ми до цього чи ні, хочемо ми цього чи не хочемо. Але через Воскресіння Христове сталося спасіння для всіх і кожного із нас, знищена смерть Христовою смертю, і нам дарована перемога. Залишилася лише смерть тіла, тому що воно створене із пороху земного, і до того пороху земного має повернутися. Але ми віруємо і сповідуємо, що людина складається з тіла і з безсмертної душі, створеної за образом Божим. І саме ця безсмертна душа повертається до свого Творця. Ми проповідували сьогодні в молитвах, що Господь володіє життям і смертю, душами і тілами. І Він є наше утішення. І з Його волі припинилося земне мандрування Раба Божого Димитрія. Сьогодні переходить він від земного тимчасового життя до вічного життя в блаженній оселі. І ми молимося, і просимо, і віримо, що Господь прийме його в родину святих. Адже ми молимося, щоб Господь оселив його душу зі святими, в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокою, де немає ні болю, ні страждання, ні суму, але блажене життя і вічна радість. Наше життя сповнене багатьох скорбот і страждань, і випробувань. І людина, помираючи, переходить від цього страждання до вічної радості. І ми молимося, щоб Господь зі свого людинолюбства прийняв душу Раба Божого Димитрія в свої батьківські оселі, в родину святих. Сьогодні, стоячи перед його гробом, віддаючи йому останнє цілування і шану, ми засвідчуємо йому нашу любов і нашу вдячність. Ми маємо висловити вдячність за стільки багато справ, які він звершив для всієї нашої України. Що, мабуть, не вистачить слів, щоб описати ці всі його подвиги. Але це справді втрата не тільки для родини, але для кожного свідомого українця. Адже Дмитро потрудився так багато для історії, для відродження справжньої історії нашої України. Потрудився для того, щоб лунало і видавалося і звучало українське слово, щоб примножувалася слава і велич української мови. Він і воїн, оборонець і захисник, він і представник інтелігенції, він великий будівничий сучасної української історії. Тому навіть не можемо оцінити велич цієї втрати. Але стоячи сьогодні перед його гробом, маємо подякувати йому за його труди і подвиги,
за українську мову, за українську книжку, за українське слово, за українську історію, за історію нашої церкви. Все це його справа, його подвиг, подвиг разом із його братом, і з тими, хто був поруч із ним, хто знав, хто любив, хто працював поруч із ним. І ми маємо сьогодні перед його гробом взяти на себе велику відповідальність, потурбуватися, щоб його праця не була даремною, але щоб примножувалася і звучала українська мова, і далі видавалася українська книга, далі писалась правдива українська наша історія. Тому, віддаючи йому останні цілування, ми запевняємо, що наші молитви за його упокоєння будуть і далі лунати в наших серцях, щоб любов до нього, що любов до нього буде спонукати нас і далі працювати і боротися за свободу і незалежність нашої української держави, щоб ми не вступали ні в які компроміси і злом, але воно було всеціло знищене і переможене. Віримо, що і за його підтримкою, і завдяки його праці в Україні запанує справедливий мир. Буде своя мова, своя церква, своя історія, своя культура і вільне, добре, радісне наше українське життя. Тож, дякуючи йому, помолимося, щоб Господь оселив його від тих багатьох трудів місця спокою. Висловлюю щирі співчуття брату і всім рідним, і друзям, і тим, для кого ця втрата є непоправною. Передаю співчуття від предстоятеля Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія, і від всієї повноти Православної Церкви України, тому що він і для церкви потрудився, для її історії, для її утвердження і для всієї нашої України. Тож нехай Господь за нашими молитвами прийме його душу свої батьківські обійми, місця спокою, а нас укріпить в продовженні і примноженні його трудів, його праці, всього того, що він звершив і що ще хотів звершувати. Ми постараємося допомогти і втілити в життя все те, що він хотів зробити для слави і величі нашої багатостраждальної України. Тож нехай Господь прийме його в свої небесні оселі, всім рідним і всім нам подасть утішення від тої великої втрати, від того горя, щоб ми справді по-християнськи підійшли до розуміння смерті. Що смерть викрала в нас людину, але людина не припинила свого існування. Померло лише тіло, а безсмертна душа продовжує своє буття. І там з небесних висот він буде споглядати на нас і на те, як ми працюємо над всім тим, що він заповідав нам звершити. Нехай Господь упокоїть його, а нас укріпить в нашому християнському житті. Амінь. Амінь. Зараз, будь ласка, підходьте. Хто не їде на Байкове, підходьте прощатися. Хто їде, попрощаємось там.
Дмитро Олексійович, скажіть, будь ласка, наскільки для вас особисто ця трагедія? Ми з братом близнята, весна. Ми вчора плакали. Ми сьогодні. Руки мріть. Руки мріть. Ми вчора плакали. Петро Олексійович, благословіть мене з братом на волонтерську діяльність. Дуже тяжко, дуже тяжко. Дивися, то, що відбувається, просто душа розривається. Будь ласка, ставайте біля камери, там я вам зараз прокоментую. Душа Котранова, як людина, яка зробила великий вклад в українську літературу і саме в українськість наших людей, тому що ми починали свій шлях з 2000-го, коли мало хто власне писав, говорив, розповідав українською і про українську історію. Яким ви його знаєте? Я його знаю таким, як і всі. Це справжній українець, справжній патріот, дуже сильна людина, дуже розумна людина. І неможливо переоцінити вклад братів Капранових, Дмитра Капранова в розбудову нашої держави. Це не просто знавець історії, це не просто знавець мови, це не просто знавець традицій нашої нації. Я до президентства, в час президентства, після відчував його плече, його мудре слово, як будівничого держави. Фундамент держави, ви знаєте, це армія і Збройні Сили, це мова до розбудови, захисту і розвитку, якого Дмитро дуже доклався. І це віра. Я не можу вам сказати, наскільки він допоміг мені створити Православну Церкву України і отримати Томас. Він жив ці. І тому для мене сьогодні це є щось дуже особисте. Так само, як і для сотень людей, які прийшли сьогодні в Михайлівськ. І, на жаль, дуже часто зараз доводиться бути в Михайлівському і прощатися з нашим героєм. І він мріє попри перемогу. Він був переконаний, що після перемоги Україна буде інша, такою, про яку він мріяв. Але життя не дожито. Перемоги він не дочекався. І ми з свого боку зробимо все можливе для того, щоб її наблизити і втілити в життя ті ідеї, ті думки, ті мрії, яким жив пан Дмитро. А нам триматися разом, тримати єдність, тримати стрій. І берегти державу. Петро Олексійович, я маю запитати. То, що ви говорили. Скажіть, ми з братом волонтери-блогери. Нам настанови є якісь? Є. Які? Те, що роблять зараз волонтери. Нічого важливішого, як допомога армії, немає. І це не тільки волонтери, та й збирати туди гроші. А це є...
тримати дуже високим бойовий дух. І ваш внесок дуже-дуже великий. І я і вам, і Слава Україні. Дуже дякую. Слава Україні. Книжках, яку роль зробили саме брати Капранови, зокрема Дмитро, стосовно цієї сфери в Україні? Для мене Дмитро і Віталій це я не знаю, як їх поки що не та їх ніхто і не роз'єднає двох. Я вірю, що силу свого серця він Дмитро передає Віталію, і Віталій буде за двох тут стояти. І їхнє видавництво, і те, що вони писали, і те, що вони робили, як вони проявляли красу, силу. Талант, братерство, те, що в Україні не завжди є. Коли ми дивилися на них, ми бачили, що можуть бути справжні брати, які можуть творити набагато більше вдвох. Вони були, окрім того, ще й чудовими музикантами. А так, як вони інтерпретували історію, нашу дуже важку історію, з легкістю такою, ніхто так не міг робити. Їхнє почуття гумору дивовижне. Я знаю, що коли мене десь запрошував на ефір, я казав, запрошуйте братів Капранових, тому що їх просто слухати приємно, вони дотепні, і ти тішишся, що от в Україні є такі люди. Конкуренції не було у вас? Ні, в Україні може бути, знаєте, ще там 500 видавництв. Україна велика країна, і тут можуть бути багато. Коли були якісь ювілеї, то єдиних видавців, кого я запрошував, це братів Капранових. Так ми якось відчували один до одного якусь таку братерську любов. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, що казав Дмитро про війну, як він про неї говорив? Я впевнена, спілкувалися з ним про це. Коли ти спілкуєшся... Можна питання? Скажіть, що для вас українська Україна? Я маю записати. Скажіть, що для вас українська Україна? Українська Україна – це коли буде наша перемога, буде все так, як ми хочемо. Так, як ми хочемо. Українська Україна – це здоровий егоїзм, який покладений на газ. Журналісти і справжні медіа побільше б таких. І ми готові йти за вами. Слава Україні! Добре. Так, що хто коли потрапив на сайт, не знаю. Ну, ти українською. Добре. Кажу, ну, я
Це наше.
Ви знаєте, я багатьом говорив, я не розуміла. Я не розуміла собі, не можу уявити, якщо тут розправа розуміла. Я би хотів говорити, що українська Україна – це кожен із нас. Кожен із нас. Брат, я клянусь, я обіцяю. Ми з братом продовжимо вашу місію. Я не можу не можу уявити, як так сталося, що брат поховав брата. Ви знаєте, добре. Друзі, ну, я не думаю, що тут є люди, яким треба щось пояснити. Я тільки хочу подякувати Господу Богу. Ми жили одним життям,
перші секунди, перші хвилини, навіть з моменту зачаття. І завжди нас питали, як ви можете жити вдвох. А ми завжди казали, як ви можете по одному. По одному жити неможливо. Але якщо б мені хтось колись сказав, що мені доведеться вчитися жити по одному. Звісно, кожен говорить про себе. І тому я буду говорити про себе, тому що побачити себе в трубні, не дай Боже нікому. Але це і насправді надихає, тому що найстрашніше, що може трапитися, вже трапилося. А далі буде нове життя. Єдине, що я дуже шкодую, що він не побачив перемоги. Це для мене у нього. Ми збирали жити вічно, якщо чесно. У нас були великі плани, але Господь Бог чомусь вирішив це зробити. Які були підстави для цього, я не знаю. От, єдине, що вам всім дякую, всім, хто був в соборі. Всім, хто прийшов, всім, хто вшанував. Ми не думали, що буде стільки таких людей. Ми думали, що те, що ми робимо, потрібно нам і кільком придуркам, які біля нас. Але, виявляється, воно потрібно і ще багатьом людям, потрібно державі. Це дуже тішить. Я все-таки вірю. Ну, окей, може і не вірю, але я думаю, що те, що я бачу, воно це бачить і він, тому що зв'язок між нами не урвався, він є. Я тепер буду трошки на тому світі і зможу вам сказати, що там. Тому що він мені передасть. Так що до мене може звертатися за ексклюзивними знаннями. Тут що не кажи, все одно не поумнічаєш. Єдине, що, знаєте, в чому біда смерті? Вона банальна. Оце найбільша біда смерті, вона банальна. Вона примушує тебе говорити чергові слова одні ті самі і говорити, як, так, але він насправді був веселим, давайте згадаємо. Це правда, дійсно веселим був, і оскільки я це він, то і зараз залишаюся веселим. От, тому, а для письменника банальності це зашмар. Тому я не хочу говорити банальності, я окремо хочу подякувати всім, хто з нами працював, хто прийшов у нас в школу. Підходили сьогодні люди, там дякували, що їх вивели в письменників. Перший видавець, знаєте, перша жінка, перший видавець, перший чоловік. От. І подякувати, що пам'ятаєте, подякувати, що згадуєте. Не кожен при житті може довідатись, як люди оцінюють його роботу. Мені тут, на жаль, пощастило. Я це можу. Я би краще і далі метром думали, що ми таких придурків, як ми, 10 в світі, а таких придурків виявляється значно більше. Різного ступеню придурків. От, тому, якщо хтось захоче щось сказати, то підходьте і кажіть. Я вам кажу, ми будемо працювати далі. Олег Петров. Тому що він буде працювати зі мною разом. Всі говорили, ти тепер за двох, я за двох не зможу. Але він допоможе. Він допоможе, і я буду разом. Тому банально все закінчилося. І
дуже багато організовували масових акцій. І це оце наша остання масова акція. Нами організована. Ще раз дуже дякую всім, хто був з нами весь цей час. Тепер, на жаль, ви будете зі мною, а не з нами. Ну, а я буду старатися. Я нічого не обіцяю, я не можу обіцяти, я не знаю. Я не знаю, чи я впораюсь, чи ні. Ну, зараз трошки впорався, так що я сподіваюся теж впораюся. Так що, хто хоче сказати два слова, кажіть, хто... Можна питаннячко до вас? Ні, не конференція. Давайте так. Слово надається Роману Кулюдінку. Роман? Роман? Це він за власним бажанням, чи ви примусили? За власним. В ефірі брат Капранов. Бо я впевнений, що це ледь сота частина людей, які хотіли б сьогодні бути тут. І які картаються за те, що забракло часу побачитися, зустрітися, щось сказати, щось зробити. Але ми поки тут, тому робімо, робімо, живімо. А про перемогу розкажемо, коли побачимось там. Да. Ігор Білий. Для вас. Ми всі колись йдемо у небуття. І з цим, на жаль, нічого не робимо. Один лише раз дається нам життя. І кожен проживе його, як зможе. Хтось зіркою яскравою впаде, залишить слід у небі не забуде. А хтось в темряві світлячком живе, ледь-ледь пожеле та не болить стух. Той, що горить, не дивиться на час. Для всіх навколо зірку палає. Своїм теплом він огортає нас. Ще є в світі люди, що горять. Прийшли. Це наш звабник. Оця людина звабила нас, навітрила, і тому ми на його честь першу яхту надалися. Він нас запустив. Це людина, яка відкрила нам Київ. Це ми з Дмитром, Михайло з першого року, як приїхали в Київ. Отак. Да, сьогодні ми прийшли попрощатися з Дмитром. Ну, ми прийшли зробити спробу попрощатися. Ну, з цього нічого не вийде. Бо ну, люди різні, є такі, з якими ну, попрощатися не можна, не вийде. Все одно будуть повернення в спогадах, в книжках. І я, з вашого дозволу, маленький такий, поділюсь сумним досвідом. Ну, було двоє братів у мене, насправді троє, двоє яких я бачив, з якими я знімався. Їх нема. І от тепер я розумію, що це був спільний ресурс, так як у вас.
І тут уже ти хочеш, не хочеш, а він тебе буде штовхати. Він тебе буде штовхати. Ну, як це відбувається зі мною, стільки спогадів, стільки залишилось від братів. Ну, з Юрою ми були ближче просто, вік. Ну, така дистанція. І я просто уявляю собі, скільки він задумів не встиг зробити. Але ці задуми, ну, так чи інакше проростають. Не тільки просто в якихось маленьких там епізодах фільму. В титрах я позначаю його як людина, яка спровокувала мене в свій час от для того. Тому я то, власне, хотів сказати просто слова подяки. От. І сьогодні ввечері я на Фейсбук виставлю маленький 3-4 хвилини сюжет, де брати на яхті, де вони співають. Зайвих тут так немає? Там все, там третій тільки я. От, так що, ну, побачите, як це було, як ця подорож, як вона продовжується. Так що, приймайте мої слова, дякую за те, що ми були хороші часи, хороші дні разом. Дмитро стільки вклав перемогу, що, ну, мабуть, серце не вийде. Воюють не тільки в окопах. Хіба Лі Панчук, воїни, поети. Українські поети, всі воїни, всі воїни поети. Вчора поминав Дмитра, я включив фільм «Той, хто прийшов у вогонь», де ви двоє хотів включати ваші записи, беру двоє. От, і це якось, ну, це для мене просто, от, попри все, от, що є, всякий згадується, і веселе згадується. Нічого не було з того. І ти смієшся, і плачеш, бо ти згадуєш ці всі, ну, штуки, ці всі жарти безкінечні, це все, яке отак лунало десь. І тепер розумієш, що це, от, брати Капранови, це якби таке українці потужні, да? Там у вас 12, там це все. От, і оце як відірвали шматок від нас. Але 11 ще залишили, що 12 відірвало, ще 11. Але я ще за що хочу сказати, що багато хто по-різному, але коли та наволоч полізла, хлопці взяли зброю. В той же перший день, тут багато тих, хто взяли перший день зброю. Тому це вояк. І я хочу йому все-таки віддати шану, як воїн. Шесть. Вибачте, нехай буде почути і жіночий голос, тому що на піску часів і історії ми малюємо образи дорогих нам людей. Хвилею життя змиває ці образи, а ми знову малюємо і малюємо їх. Ріка життя тече у небуття. Над нею сяють зорі. Вони такі прозорі. А зірветься одна. Немає й вороття. Так нашим долям сяяти, горіти. А зірвуться не можна вже вхопити. І тільки віра променем блискучим несе у безвість чи у пам'ять неминуче. Прекрасна родина, прекрасна людина, прекрасний канал імені Тараса Григоровича Шевченко, прекрасен кожний слід, який залишила ця людина. Боже, мені здалося, що він очі відкрив. І знаєте, Віталій не лишився один.
Тому що завжди, коли він буде продовжувати цю священну, надзвичайно життєву українську справу, поряд з рукою на плечі буде стояти прекрасний янгол на ім'я Дмитро. Дякуємо вам за те, що ви є у цьому світі. Дякую вам за добрі слова. Друзі, зараз ми попрощаємося персонально і йдемо. Після того ми запрошуємо на персональну Соломінська, вулиця Соломінська, 1, кафе «Червона калина». Соломінська, 1, кафе «Червона калина». Тому що українцям заведено поминати за столом. І ще скіфи так робили. Ну, я історію зараз не буду торкатися, тому що тоді ми з вами звідси не вийдемо. Почекайте. Ми з братами познайомилися завдяки журналу «Брати». От, багато із вас, напевно, його знають, що... Після того, як я піані виставив у Фейсбуці, вже знайшли. Ну, це якраз він мою фото виставив. А, ну так. От, це журнал, який багато в чому заклав основи, я би так сказав, того, що відбувається зараз. Тому що брати працювали і далі, далі будуть працювати з тонкими матеріями. Тобто пробуджували нашу національну самосвідомість, яка була кілька століть виспана. Це робили різні письменники. А оцей от веселий такий от незвичний журнал, він багато в чому допоміг нам стати такими, які ми є. І то, що дуже шкода, що Дмитро не побачить перемогу, але він до цієї перемоги за все своє життя зробив дуже і дуже багато. Дякую. Можна на останок? Давайте. На останок. Моє серце розривається. Друзі, давайте не будемо сьогодні. Ми з братом... Пісень, у нас в репертуарі зараз сумної пісні. На завершення. Ми з братом близнята, і коли я узнав із братом з Дмитра, ми шоковані були. Я перший раз за 5 років, перший раз із братом плакав. Я потім говорив, мене питали часто, що таке цвітнація. Ось, Дмитро, його братик продовжить до цього боротьбу за українську Україну. Але то наскільки тяжко від того, як він витримає то все. Уявіть, як тяжко втратити свою кровинку, практично своє зеркало. Нікому такого не важко. Відчуття. Мій брат вам передавав вітання. Дякую. І плакав. Бережіть брата, ну що, єдине, що у вас має. Друзі, всім дякую ще раз. Давайте з Дмитром попрощаємося. Будемо жити далі, тому що у вас вибор. Слава Богу. Прошу. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм гімн, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положимо.
кожен за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Хто хоче зараз попрощатися? Так,
вічна пам'ять, царство його небесне, нехай спочиває з миром. Люди, а ви, будь ласка, бережіть себе і живіть довго. Проходьте, сідайте в машину, їдьте на обід. Чи не мерла України і слава, і воля? Чи нам, браття українці, усміхнеться доля? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душо й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Моє серце розривається. Друзі, давайте не будемо. Ми, патрони, да, ми з братом... Пісень, у нас в репертуарі вже так, не можна на завершення. Ми з братом близнята, і коли я узнав із братом з Дмитра, ми шоковані були. Я перший раз за 5 років, перший раз із братом плакав. Я потім говорив, мене питали часто, що таке цвітнація? Ось, Дмитро, його братик продовжить цю боротьбу за українську Україну. Але то наскільки тяжко від того, як він витримає то все. Уявіть, як тяжко втратити свою кровинку, практично своє зеркало. Нікому такого не бачить. Співчуття. Дякую. Мій брат вам передавав вітання. Дякую. І дякую. Плакав. Бережіть брата. Ну що, єдине, що у вас. Друзі, всім дякую ще раз. Давайте Дмитро попрощаємося.